по всій Україні ми проводимо такі загальні збори сільських, селищних, міських голів як представників громад. Асоціація міст зараз налічує майже 1000 членів. До чого вони проводяться? Кожна область має визначити делегатів на загальноукраїнську конференцію, структуруватися, хто буде очолювати в області цей осередок, хто буде другим членом управління. І відповідно це робиться для того, щоб були конструктивні перемовини з центральною владою. От останній приклад – це підписання меморандуму з урядом. Ми як організація, яка вже майже 30 років працює в Україні, маємо свою структуру, вона відкрита, проходить через голосування, через визначення. Тому це дуже визначна подія. Для чого? Для того, щоб згуртувати місцеве самоврядування в кожній області і потім на національному рівні представити план дій взаємодії з центральною владою.